Тризуб зі снігу. Його спорудили в середмісті Івано-Франківська. Снігова скульптура – творіння молодих активістів обласної громадської ради та студентів місцевих вишів. У такий спосіб вони відзначили День Тризуба. Як свідчить історична довідка, 12 лютого 1918 року уряд Української Народної Республіки визнав Тризуб офіційним гербом України. Сніг – це міський, який якраз навколо звідси він і збирався. Збиралися нашими друзями, які нам допомагали його трамбувати, запихати в коробки. Дуже високо. Правда, було 3 метри висоти, і так ми таким методом веренки, можна так сказати, напихали сніг і витягували його наверх, засипали. До 3-ї години ночі ми це все робили. Сніг та помірно низька температура найкраще підходять для ліплення фігури тризуба, наголошують студенти. Снігові конструкції піддаються ручній обробці і зберігаються довше, аніж крижані, стверджує відомий прикарпатський скульптор Богдан Гладкий. Він охоче погодився допомогти юним умільцям. Я думаю, після цього в багатьох селах, містечках, звідки ті діти, де вони приїхали до нас на навчання, вже я від них чую ті розмови, вони прийдуть додому, візьмуть короб, наб'ють собі, напресують елементарно, накидують піску, ну, бажано чистий, щоб був, напресують його, після того розібравши, через день-два з нього можна вирізати які-небудь, звичайно, такі більш узагальні, конструктивні, пластичні маси. Це може бути анімалістика, це може бути формальні композиції, це може бути і щось складніше. Ми знаємо, що робиться в Китаї, ми знаємо, що робиться в Квебеку, у таких осередках саме льодяних і снігових скульптур. А чому би не робити і в нас? Юні скульптори переконані, сніговий тризуб милуватиме око мешканцям та гостям міста, а також підніматиме їх патріотичний дух. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.